Є знижки на Rapira, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Smart Omega, 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Отже, усім привіт, це «Життя відомих людей». Гурт «Каднай» дав обіцянку глядачам ЖВЛ. Мова про сюрприз, який вони вже тривалий час готують для своїх шанувальників, але все ніяк і ніяк. Але тепер вже пообіцяли. Давайте послухаємо, що, власне, наобіцяли музиканти. Ми записуємо новий альбом, він вийде восени. Це я всім кажу, щоб потім мене не змогли зліняти. Тому що я вже казав, що він буде весною, потім літом. Восени. Восени нова платівка. Вже закінчуємо, працюємо над зведенням та мастерингом. Хочеться, щоб це було більш вагомо, щоб це залишило свій слід. Ну і, власне, без зайвої скромності хлопці називають цю роботу альбомом музики з великої літери. Дуже багато стилів, дуже багато власних відчуттів, дуже багато свободи, дуже цікава енергія, різна. І дуже багато різних стилів музики. І там навіть на цій платівці буде фіт з українським артистом, якого ми дуже-дуже поважаємо. Чи я вас заінтригував? Супер, тоді почуємося восени. Ну і, власне, хлопці пояснили, чому вже такий тривалий час переносять випуск альбому і все ніяк його не випустять. Наразі пишеться як за нагодою, в змозі того, що зрозуміти, що сьогодні тихо, немає там прильотів по твоєму рідному місту, там, чи по Києву, чи ще десь. І ти розумієш, що в такому більш-менш спокою ти можеш творити, коли є тривожні моменти там пережити якісь втрати чи ще щось, ну тебе відрубає фізично і морально тебе відрубає на тиждень, може більше. Ну і хлопці обіцяють презентувати альбом великим сольним концертом. Та де він відбудеться, коли саме він відбудеться, поки що тримають у таємниці. Але ми, звісно, вас повідомимо. Живе у приймах та платить комуналку. Про особисте життя колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби насправді чимало чуток. І вперше він розкрив історію свого кохання разом з нинішньою обраницею Світланою Павелецькою в інтерв'ю блогерці Раміні Есхакзай. Виявляється, їхня історія почалася ще 20 років тому. Давайте послухаємо. Ми познайомились у 2003-му. Третьому році. Я був на останньому курсі інституту. Да. А я не на останньому. І в нас була така команда для студентів-міжнародників. Ми грали... Імітували судовий процес. І нам дали ментора, ага. І їм був Дмитро. І він нас тренував і дотренувався 20 років по тому. Насправді тоді щось, скажімо так, спалахнуло, але на той момент я вже рухався в житті іншим шляхом, тому Свята теж шукала щось інше. Ну, насправді, от саме тоді, 20 років тому, їхні шляхи одразу і розійшлися, нічого одне про одного не чули і не спілкувалися аж до 2014 року. Тоді вони зустрілися спочатку на роботі, коли Світлана працювала директором з маркетингу, комунікацій та членом правління групи 1+1 медіа, а Дмитро вже був у МЗС. Ну, а пізніше доленосним стали поради знайомих Дмитра. Вони радили видавати його авторську книгу саме у видавництві Світлани, бо вона зарекомендувала себе як професіонал. Ми зустрілися тоді і нічого, кожен жив своє життя, в нас там просто поспілкувалися по роботі і все. Але потім пройшло кілька років і все змінилось. Я була розлучена, разом ми почали жити в 21-му році. Скоро буде 3 роки, як ми з'їхалися. Ну, власне, от поруч зі Світланою Дмитро і прийняв свою відставку з посади міністра закордонних справ. Згадав, що вечір написання заяви супроводило вино і сигара. До речі, вчора в інстаграмі з'явилася сторінка з благодійним аукціоном особистих речей Дмитра Кулеби. Там він виклав 29 справді унікальних лотів. Тут і запонки кулі, і навіть ікона, яка стояла в його кабінеті під час служби міністром. Кожному переможцю Кулеба обіцяє надіслати персональну листівку разом із лотом, ну а всі виручені кошти, звісно, передати на ЗСУ. Аукціон триває до 6 вечора, 25 жовтня. Встигніть.
Ну а зараз буду розповідати про успіхи українського кінематографа. Драма «Буча» про страшні події в передмісті Києва в лютому-березні 22-го року режисера Станіслава Тіунова зайняла друге місце за результатами глядацького голосування в секції художніх фільмів 40-го Варшавського кінофестивалю. На тому ж кінофестивалі у Варшаві ще три фільми про Україну, або принаймні зняті в Україні, посіли перші три місця в категоріях документальних фільмів. А перше місце дісталося стрічці «Військовий кореспондент» чеських режисерів Бенджаміна Тучика і Давіда Чалека. Він розповідає про роботу військового репортера Мартіна Доразіна, який досліджує життя цивільних українців, які живуть у війні. Друге місце посіла стрічка американського режисера Райана Сміта «Озброєні піснею» про українських музикантів під час війни. Стрічка розкриває зворушливі історії українських виконавців про боротьбу, мужність та голос України у світі від Святослава Вакарчука, Андрія Хливнюка, Світлани Тарабарової до «Дахи брахи» Маріупольської камерної філармонії та «Пташки». Ну а третє місце посів фільм українського режисера Тараса Томенка «Сентиментальна подорож до планети Параджанова». Тим часом український фільм «Конотопська відьма» виходить на світовий ринок, так би мовити. З 30 жовтня стрічку можна буде подивитися на Netflix. Леді Гага обрала українку Таню Муїньо. Режисерка та кліпмейкерка родом з Одеси відзняла кліп для американської співачки на її новий трек під назвою «Disease». Прем'єра запланована на 25 жовтня. Раніше Муїньо вже працювала над кліпами для дуету «Post Malone» і «The Weeknd», «Cardi B», «Кеті Перрі», «Лені Кравіца», «Дженніфер Лопес», «Гаррі Стайлза», «Дуа Ліпи», «Сема Сміта». Ну, цей перелік, насправді, він нескінчений. Ролик, до речі, для гурту «Falls» вона знімала у Києві. Її роботи двічі номінували на MTV Music Video Awards. Також вона була режисеркою номеру «Альона, Альона і Джері Хейл» на Євробаченні 2024. Після 8 років заручень та 15 років стосунків 57-річний голівудський актор Джейсон Стейтем нарешті одружується з моделлю Роузі Хантінгтон-Вайтлі. Принаймні, саме так американському виданню «Радар Онлайн» стверджує інсайдер. За його словами, вже не тільки оточуючі, але й сама пара жартує про себе, мовляв, якщо будуть зволікати і надалі з весіллям, то вже зіграють його десь в будинку для старших людей. Зіркова пара відкладала весілля багато разів і кожного разу з різної причини. Спочатку, одразу після заручень, Роузі завагітніла первістком і не хотіла бути вагітною на церемонії. Потім зірки чекали, доки син Джек підросте і зможе повноцінно взяти участь у святкуванні. Ну а через якийсь час у сім'ї народилася друга дитина, донька Ізабела. І от за словами інсайдера, Стейтем і Хантінгтон-Вайтлі наразі налаштовані вже на 100% рішуче і не лише готуються до весілля, а й розмірковують про народження третьої дитини. І цього разу пообіцяли собі і оточуючим, що навіть якщо Роузі буде з животиком, більше відкладати свято точно не будуть. Залишається лише чекати на офіційне оголошення про весілля і, звісно, можливе ще одне поповнення в їхній родині. Ліам Пейн перед загибелю вживав наркотики. Днями новина про його смертоносне падіння з третього поверху готелю в Буенос-Айресі шокувала колег та шанувальників. Наразі ЗМІ публікують поки що неоприлюднені результати судово-медичної експертизи. Підозрюють, що він вживав рожевий кокаїн. Це на місцевому сленгу так називають дуже такий сильний синтетичний наркотик, який популярний в Аргентині. В його складі кілька психотропних речовин, зокрема кокаїн, бензодіазепін і крек. Він має галюциногенний ефект, який змінює всі почуття на майже 8 годин. І саме ці речовини знайшли в крові Ліама. До того ж, слідчі припускають, що на момент трагічного падіння Пейн міг перебувати без свідомості і не розуміти, що йому загрожує небезпека. Аргентинська поліція буде з'ясовувати і далі, хто міг продати зірковому виконавцю наркотики і таким чином стати причетним до смерті артиста. Також поліція встановила події останнього дня життя соліста групи One Direction. За їхніми даними, в день своєї смерті музикант викликав до готелю двох повій. Вони увійшли в номер артиста об 11:40 і покинули його о 16:00. Очевидці повідомили, що Ліам сварився з ними у вестибюлі, однак поліція стверджує, що обидві дами виявилися непричетними до загибелі
вбили співака. Вони поїхали з готелю десь за годину до його смерті. За словами друзів Ліама, новину про повій його дівчина Кейт Кесіді, яка поїхала з Буенос-Айреса за декілька днів до трагічної події, дізналася з таблоїдів і абсолютно цим розчавлена. Ось такі новини на сьогодні. Звісно, ми вже працюємо для того, щоб завтра зранку вам повідомити все, що відбулося в житті відомих людей. Тому гарного дня і до завтра сніданку з 1+1. Тимур, так.